400 тисяч гривень передбачити в міському бюджеті Сміли на наступний рік. З таким проханням служба у справах дітей звернулась днями до депутатів на профільній депутатській комісії. Ці кошти планують спрямувати на придбання квартир для дітей-сиріт віком до 23 років, котрі перебувають на квартирному обліку. Компенсація, оця 400 тисяч гривень, яку ми просимо по управлінню праці і соцзахисту виділити, вона буде дати змогу отримати до 5 квартир на 5 осіб, ну, на 5 квартир. Я думаю, що цього достатньо буде, і коли буде вийде постанова ця в 2021 році, будемо просити вже більшу кількість квартир, виходячи з можливостей компенсації. Прошу підтримати дане рішення. Придбати квартири наступного року для дітей-сиріт планують за рахунок співфінансування, що становитиме 80% з державного бюджету, решта 20% – з міського. У Смілі є ще й обласний соціальний гуртожиток для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Але на ремонт його приміщення потрібно ще більше коштів. Для міського бюджету ця сума є просто непідйомною, пояснила начальник служби у справах дітей. До цієї програми 2018 року 7 мільйонів передбачено. Виходячи з економічних можливостей міста, поки що це неподйомна сума. Ми пішли по шляху тому, що хоча ні, я розумію. А взагалі ж той же гуртожиток діє, там частина тут. Да, там скільки там людей зараз обласного підпорядкування? А скільки там проживає зараз? Значить, вони на 30 осіб розрахований обласний соціальний гуртожиток для дітей-сиріт. І там ще кризовий центр. А другий поверх частини цієї будівлі так і стоїть. Так і стоїть, дуже багато коштів для питання відкрите, і, на жаль, воно дуже багато коштів.